опади у вигляді снігу та снігу з дощем, ожеледиця, туман, хурделиця та морози на високогір'ї. На Закарпатті ускладнення погодних умов. Рятувальники наполягають утриматися від поїздок автошляхами краю та відмовитися від походів, особливо у гори. До реагування в умовах погіршення погодних умов головне управління ДСНС Закарпатської області готове. Станом на зараз у нас є одне залучення для буксирування автобуса. Це Ужгородський район, сьогодні зранку був. Ситуація по області у нас стабільна і контрольована. В кожному районі є свої підрозділи, є техніка підвищеної прохідності. Цілодобово вони на свої чергування, вони готові до виїздів. За першим дзвінком вони на ту чи іншу подію вони залучаються. На всіх привалах у нас передбачено чергування техніки. Зараз вони наразі у готовності. Це у нас і Ужгородський, Яблунецький, Торунський, Латірський і Обранські перевали. Не тіряємо з виду перевали внутрішньообласні, так звані. Теж у нас є передбачена техніка, 7 одиниць техніки. Тобто на кожному перевалі у нас є передбачено чергування. Це в разі потреби, якщо треба буде там розблокування руху і так далі. Є у нас передбачено і насосна техніка, тобто якщо у нас є підвищення рівнів ґрунтових, підтоплення житлових будинків і так далі. Є у нас передбачені генератори. Майже 300 рятувальників та 104 пожежних автоцистерни, з них 30% – техніка підвищеної прохідності. Цілодобово на чергуванні, каже Михайло Ілляшкевич. Крім того, 41 пункт незламності функціонує у краї, 25 стаціонарних, решта мобільні, типу наметів і модульних будиночків. За останні два місяці 18 громадян звернулися з переохолодженням. І їх кількість буде тільки зростати, констатують медики. Тому що люди не часто усвідомлюють, що не лише низька температура впливає на рівень переохолодження, також підвищена вологість, що цей місяць спостерігалося, також вітри, холодний мокрий одяг, тісний одяг, тісне взуття особливо. І особливу увагу треба приділити вживанню алкоголю, тому що також алкоголь пригнічує відчуття холоду. Особлива увага у холодну пору до дітей, осіб похилого віку та людей з хронічними хворобами. Взагалі прихолодження поділяється на три ступені. Тобто перший ступінь – це лише тремор, сонливість, загальна втома. Якщо це вже другий ступінь, то наша сонливість переростає у порушення свідомості, тобто люди можуть бути дезорієнтовані в просторі. Третя ступінь – це вже коли цей тремор зникає, тобто людина, температура тіла настільки понижається, що практично організм людини не усвідомлює, що навколишнє середовище є холодним. Алгоритм дій при перших ознаках переохолодження – це тепле приміщення, зняти холодний мокрий одяг, теплі напої. При втраті свідомості чи погіршенні стану негайно викликати швидку, радять лікарі.